Одеського міського голови за сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомі досягнення у професійній діяльності, перемогу у всеукраїнському конкурсі «Учитель року 2022» у номінації «Мистецтво» нагороджується цінним подарунком Одеського міського голови Трубніков Максим Валерійович. Також наш переможець отримує сертифікат на суму 10 тисяч гривень. Це війни, часи серйозних випробувань, часи великої кількості жертв. Нам необхідні такі невеличкі перемоги задля наближення великої української перемоги. І з вашого дозволу я зараз візьму інструмент і виконую одну із крайніх своїх авторських пісень, які виконую з гуртом «Друже музика», а саме на ті слова, які так жадані й бажанні зараз є в Україні. Україна переможе. Дякую. Рідний дім, де червона калина, рідна мова моя словіна, обріна ж цих смуги, блакитне небо і жовті лани. В Україні живу і кохаю, я своїх, я своє захищаю, пам'ятаючи тих, хто у вічність пішли. Україна переможе, ми єдині, ми все зможем. Наша віра, наша правда, наша мрія, наш звичай. Ворогів не прощити, пам'ятати і помстити, є заради кого жити. За наш рідний, милий край. А тоді, коли ми переможемо, відбудуємо та допоможемо. І коли ми підняти, жилічку зібрати, звеселить край. Ось тоді будемо святкувати, звісно, тих слід нам не забувати. Хто підніс сироті, щоб не були самі. Україна переможе, ми єдині. Наша віра, наша правда, наша мрія, наш звичай. Ворогів будемо дрощити, пам'ятати і помстити. Є заради, кого жити, за наш рідний, милий край. Україна переможе, ми єдині, ми все зможем. Наша віра, наша правда, наша мрія, наш звичай. Пам'ятати і помстити, є заради кого жити, за наш вільний рідний край. Слава